Стосовно розділення спорту і політики, так чому самі спортсмени так часто намагаються розділити цих два поняття? Чому? Я вважаю, це не зовсім спортсмени розділяють. Це, по-перше, і та освіта, яку вони отримали протягом життя, це відповідне оточення, ну і саме головне, хто керує федераціями, хто елементарно тримає на фінансуванні цих спортсменів. Вони і замовляють музику, ви ж маєте це розуміти. А як ми бачимо, більшість федерацій у нас очолюють або колишні регіонали, або дуже особи, які ностальгірують за СССР і не бачать спорту в Україні без Росії. Тому така ситуація складається. Тобто виходить, що люди просто банально бояться висловлювати непопулярну серед очільників федерації думку, так? Тому що бояться, що це може вплинути на спортивну кар'єру. Так, зрозуміло. І це один із фактів, про які ви говорите. Їх достатньо. Я б ще хотів би додати, що от, багато спортсменів говорять, що спорт не політичен, але через рік-два ми бачимо їх народними депутатами. Це ж до Жана Баланюка зараз закид прозвучав, так? Ні. Чому тільки до Жана? У нас багато було спортсменів-депутатів. Спортсмени проштовхували відповідно, як Ельбрус Тодєєв, вони проштовхували закони зовсім іншого характеру. Як наслідок зараз війна в Україні з боку Російської Федерації. Це і закони про відповідне базування російського Чорноморського флоту в Криму, це один із кроків до війни. Це відповідно і закони 16 січня, ви всі пам'ятаєте, 2014 року. Тому ви про спорт щось чули? Я, наприклад, жодного депутата не чув, жодного виступу спортсмена, вони відстоюють спорт. Я елементарно за час свого відповідного перебування на посаді директора Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного всіх вже обійшов депутатів, особливо спортсменів. Жодної допомоги, правда? Дивно. Ну, з цим треба думати, і кого люди обирають, і відповідно думати про той же спорт за політикою. Ви про Ельбруса Тодєєва згадали, так? Я для глядачів роз'ясню, що це один із депутатів попередніх скликань, регіонал, людина, яка має не останній вплив, скажімо так, в області українського спорту. І, ну, звичайно, так, як представник, власне, уже розформованої партії регіонів, він, звичайно ж, голосував за певні речі, так і за закони пов'язані. Не тільки, я перепрошую, голосував, він вибивав голосування, напевно, забули ці бійки в 2010 році, правильно, в Верховній Раді, і яйця летіли, як били народних депутатів. Ну, це ж не тільки голосування було, дуже пам'ятаєте, я сподіваюся, добре, ні, перегляньте матеріали, я навіть. Ви ж маєте розуміти, що Ельбрус Тодєєв перебував на посаді, очолював Асоціацію спортивної боротьби до 2018 року. Тому треба розуміти, наскільки те ж саме борцівське суспільство якось виборює свої права, як воно прагнуло справедливості або іще чогось.